Дорогі брати та сестри, мир вам! На початок прочитаємо перше послання апостола Павла до Солунян, 2 розділ, 13 вірш. Написано так. Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що прийнявши почуте від нас Слово Боже, прийняли ви не як слово людське, але як правдиво, то є Слово Боже, що і діє вас, віруючих. Амінь. Будь ласка, сідайте. Тема сьогоднішньої проповіді буде «Діюче Слово Боже в нас, віруючих». В другому посланні до Коринтян, в 4 розділі, апостол Павло говорить про скарб, який знаходиться в глиняних посудинах. Що це означає? Глиняні посудини зберігали в собі різні речі в давнішні часи. Це був недорогий матеріал, не коштувало багато, щоб зробити його, і він був тендітний або хрупкий. Господь доручає, щоб Євангелія, сила Євангелії, світло правди якраз зберігалась в таких посудинах, як ми. Щоб велич сили була Божа, а не від нас, як ми читаємо. Хто є достойний носити цей скарб? Ми повинні перш смиритись перед Богом, впокоритись перед Ним, зм'якчити серце своє. Бог чогось вибрав якраз поселити силу Євангелії в таких простих людях, як ми, через яких Він може робити свою велику працю, і щоб результат праці Євангелії належав Богові, а не нам. Наш хор співає чудову пісню, як і тепер проспівав. Там такі слова: «Ні нам, ні нам, твоїм рабам, принадлежить хвала по праву». Апостол Павло розумів, що через його немочі працює сила Христова, брати та сестри. Згадаємо цікаву історію. Книга Суддів, 7 розділ. Гедеон з 300 вибраних мужів направились до табору противників. Це була непроста армія. Їхня стратегія була незвичайна. І Бог хотів показати, що 300 мужів буде достатньо, щоб отримати перемогу. Гедеон дав їм сурми в одну руку і глеки з ліхтарями всередині в другу руку. Вони прийшли до табору противників, засурмили в труби і побили глеки, що були в їхніх руках. Вони лівою рукою тримали ліхтарі, правою рукою тримали сурми і кричали, стоявши на своїх місцях. А табір противників кричав та втікав. Вони сильно злякалися. Ось прийшла така перемога, дорогі друзі. Брати та сестри, те світло від ліхтарів, яке знаходилось всередині простої посудини, те світло зробило великий ефект на оточуючих, коли воно проявилось вночі. Ці прості посудини зберігали в собі велику потенційну силу. Противники не бігли до світла, звернемо увагу. Але навпаки, пам'ятаємо, світло має велику силу проти темряви. Пуста глиняна посудина майже ніщо не варта, і ніщо сама не може принести. Бог бере віруючу людину в свої руки, наповняє її нутро силою Духа Святого, який відкриває нам розуміння Євангелії, а Слово Боже якраз працює далі, щоб освітити серця наші. Євангелія – це скарб, а ми лише як ті глиняні посудини,
які носимо цю велику силу. Пам'ятаємо, ми лише створені з пороху земного, але коли Бог вдихнув дихання життя в людину, коли Бог вдихнув дихання життя в людину, тоді той порох став великою цінністю. Який то був чудовий момент, брати та сестри, як Бог все чудово створив. Я собі уявляю, коли Бог творив людину в Едемському саду, ангели спостерігали за цією великою подією. І Бог дав людині саме велике право, що вона може мати, і вона має це право сьогодні волю вибрати. Це найсильніше право, що люба людина має, живучи на цій землі. Волю вибрати – любити або ні. Слідувати за Христом або ні. Волю вибрати – життя або смерть. Вибір стоїть за тобою, дорогі друже. Звернемо увагу. Скарб ніщо не набуває від глиняної посудини. Тобто глиняна посудина не приносить вартість до скарбу, але посудина набуває ціну, поєднана скарбом. Як те дорогоцінне золото, посудина, яка тримає в собі скарб, набуває ціну. На неї зовсім по-іншому дивляться, її зовсім по-іншому оцінюють, тому що там всередині скарб лежить. Так само і ми. Ми самі ніщо не варті без Бога. Наша ціна велика лише тому, що ми носимо ім'я християнин. Бог на нас дивиться зовсім по-іншому через Ісуса Христа, Його Сина, який заступається за нас. За нас була заплачена велика ціна, дорогі друзі, Ісусом Христом там на Голгофі. Нам нема нічим хвалитись тут на землі, окрім Бога, тому що все воно залишиться, але те, що Боже, Його Слово, воно пробуватиме повік, як говорить Біблія. В історії Гедеона мужі побили ті глеки, які забороняли світлу повністю сяяти навколо. Так само і в нашому духовному житті. Біблія говорить, що Слово Боже, як той молот, воно розбиває затверділі місця серця, які не дають Слову Божому повністю працювати в силі своїй. Слово Боже, як той молот. Ось таку людину Бог може використати для праці своєї. Людину, яка стає повністю підкорена Богові, серцем, яке не перешкоджає Його світлу сяїти навколо. Бог повинен зламати твердість нашого «я», щоб в нашому житті проявилось світло Ісуса Христа. Господь повинен зруйнувати стару нашу гріховну природу, щоб сяйло світло Євангелії через наше нове життя. Що робить закам'янілість серця? Це досить небезпечний стан, брати та сестри. Читаємо Єфесян 4,17. Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більш не поводилися, як ті поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запоморочені розумом, відчужені від життя Божого через їхнє незнання та закам'янілість їхніх сердець. Отже, людина з закам'янілим серцем відкидає Бога, відкидає Його істини, і кожен такий робитиме згідно з упертістю серця свого. Єремія в 20 розділі говорить, що Слово Боже, як той огонь палючий, що замкнений у костях його, він не міг більше тримати його в собі, він мусів говорити. І так, Євангелія розповсюджена,
вона має велику силу та ефект на оточуючих людей. В історії Гедеона противники померли самі від своїх мечей, побачивши світло та почувши звук сурми. Читаємо Івана, 3 розділ, з 18-го вірша. «Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не виявились вчинки його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони». Брати та сестри, для нас, прийнявши Євангелію, те світло правди, в нас працює велика сила Божа, те посіяне слово, воно може спасти душу людини, і ми повинні нести це слово, це світло правди. Ми прийшли до цього світла, і ми повинні нести це світло далі. Це наше завдання, як послідовники Ісуса Христа. Якщо скарб Святої Євангелії захований в серці нашім, то Святе Слово буде рухати всім нашим життям, так як серце б'ється. В приповістях Соломонових записане одне з найважливіших попереджень Біблії – «Стережи понад усе серце своє, тому що з нього походить життя». Як це важливо робити, брати та сестри? Стережи понад усе серце своє. Лукавий бажає вкрасти наш фокус, щоб ми зробили неправильний вибір в нашому житті. Він знає, як обманювати. Він це зробив з самого початку. Ми бачимо на сторінках Святого Письма, як важливо зробити правильний вибір в сторону Бога, вибрати життя. І тільки Слово Боже, Слово правди, те світло, воно може правильно скерувати нас до правильної дороги, яка веде до Бога. Закінчуючи, я хочу сказати, перед своєю смертю Мойсей сказав до народу дуже важливі слова. «Приложіть свої серця до всіх тих слів, які я сьогодні вчинив свідками проти вас, що ви накажете їх своїм синам, щоб додержували виконувати всі слова цього закону, бо це для вас не слово порожнє, воно життя». Ваше, і цим словом ви продовжите дні на цій землі, куди ви переходите Йордан, щоб посісти її. Це слово не порожнє, брати та сестри, воно слово життя. Нехай наші серця будуть сповнені Словом Божим, щоб дойти нам до небесної оселі і достойно предстати перед нашим Господом Ісусом Христом. Адже ж Христос сьогодні продовжує стукати в серця. Хто відчинить серце, туди війде Божа любов, і там почне діяти велика сила Євангелії. Помолимось. Амінь.